Цього способу я грав, вам усе потім надав. Цього кіта з кожним ком, цей китати з уроком. Ой, ці діянурят, на сізіку чудно, добрі зв'язку сповістять усім людям Божим. Царосину Божому, мию дому кожному, часто із дуйовітка на землі. Ой, ці діянурят, привітать моєю, кожну хату сповістять, що прийшов Месія. Царосину Божому, мию дому кожному, часто із дуйовітка на землі. Ой, ці діянурят, що Христос родився, це Господу нас із неба на землю спустився. Царосину Божому, мию дому кожному, щастя і здоровецька на землі. Давайте поспішайте, Сина Божого вітайте, і сім'ю тим говорить, що Христос писав на землі.